Цієї ночі вся Україна вкотре опинилася під загрозою ракетної атаки. Рашисти випустили 25 крилатих ракет морського та повітряного базування, 23 з яких ліквідували наші ППО. Зокрема, 8 калібрів приземлили сили повітряного командування «Схід». У Дніпрі рештки залізяча пошкодили 4-поверхівку. У житловому будинку пошкоджені дах та перекриття кількох квартир. Була поранена жінка 32 років. Зараз вона перебуває у лікарні. На 3-му поверсі вищевказаного будинку виявили бойову частину ракети, тож кілька десятків мешканців довелося евакуювати. Вже ближче до 4-ї ранку рашисти випустили крилаті Х-101 та Х-555 по центру країни. Уламки збитих ракет попадали у кількох районах Києва. Обійшлося без постраждалих. Окупанти здійснили пуски 17 крилатих ракет повітряного базування Х-101, Х-555 з літаків стратегічної авіації 4 Ту-95МС з району Каспію. Силами та засобами протиповітряної оборони повітряного командування «Центр» знищено 14 крилатих ракет, ще одну у зоні відповідальності повітряного командування «Південь». Усього знищено 15 крилатих ракет Х-101, Х-555.